Даже не послухав. Ну, давайте поникаємо, куди нам йти. У нас... Секретна комната. Так, нам 100% у того угла. Туди. Або тут секретна комната. Ми ся дню вернемо. Ми ся дню вернемо. Би сте знали. Кіть виживемо. Ясне діло. А я ся дуже надію, що ми виживемо. І все ліпше не кивати. Мені так казали. Паскудні риби та й гнилий челянник. Ну поки як. Мігалі секретна комната, ну. Раз з цього б'ємо, бо він мені ся просто не любить. Лашками. Так. Бульстер. Убити. Стрес. Ото не добрі. Може треба було, направду, пса на другу позицію взяти. Він стрес зніме файно. Або вже пізно, вже мусимо йти, битися так і є. Йой-йой. Все онь заболіло. Значить, це що? Дебаф таргет. Мінус 6 dodge, мінус 5 speed. Crit received, ясно. І це баф свого. Та я ліпше бафну свого раз. А, ну так у всіх бафах. Супер. Та б'єме. Добрі. Всього треба було. Бо того ніком досягти раз. Єден здоровлічка, чим бого вбити? Сись не може бити нічим. Хоч нарявкай на них. Господичку. Фу. Мені ся то не полюбило. Всяк воно бути. Я не взяв нич від кровотечі. Це не добрі. Угу. Треба було взяти тут і бинти. Треба було взяти бинти, а я не взяв. Може найду по пути. Blight resist. Disease resist, або мінус скорості. Мені то не дуже треба. Лопату відкрити сесе, а там лише 150 золота. Це вартувало воно того. Не знав. Ідемо. Йой. Фу. Вчення її оглушив. Ну, добрий ранок. Так. Будемо з ними цак робити. Бульстер. Добре. Руно 5 не вийшло. Фу. Йой. Сифіліс? Бле.
Мінус 5 акуратності, мінус здоров'я. Ех, Маро, ти зелений. Все ми має хибіло, тепер як іду на боса, не? Ой. Все не добрі. Айбо що можу вчинити? І нічимся пов'язати, ну. А це що? Highwayman only. Плюс 7 кріта. Плюс 40 bleed skill chance. Це дуже класний артефакт, я вам повім. І це вартувало того, би сюди йти. Якась лупина, діц. Ну, так діц не лупина, айбо. Епенці діц не лупина. Так, що у нас? Світла у нас доста. Тут у нас он двоє броньованих і дуже добре ож узявим сисю калапушку. Бо вона б'є крюзі броню. Слабо б'є, але б'є крюзі броню. 0. Та й крови на нього ще дав. Господи, дайте йому премію Дарвіна. Ахмед ганьбив бився. Треба було Гогу брати. Треба було брати Гогу. Так, бустер. Ну, усього стандартна схема. Мені треба баф, аби мені діставав стрес. Дали баф на скорість своїм. Господи, сись дораз істече кровлю. Капець. Щось у мене недобрий старт. Щось у мене недобрий старт. Мені ся не любить. Це вже другий раунд. А у них усі живі, а побитий я. То не сяк мало бути. Сифіліс. Недавно узнав, ось Джек Воробок у кінові мав сифіліс, і в кожній часті члена рана підборідді ставала більшою. Не замітив їм такое. Інтересно. Десь якої вичитав. Ні, не кажу ж, не було такого, ватюш не вірю ти. А і це така, такий детайл, за котрий б не подумав. Май мало нараз б за нього не подумав. Сисі, як тебе то... Йой! Висосе відео... Йой! Мрибати! Ні, це щось дуже тяжко. Це такий друг... А як мені до кінця йти цьому? Ні, ну ви це видите? Я не можу... Я не можу з цією командою тепер до кінця йти. Так мене уб'ють. Здесь уже умирать. На! Що йсе? Та й сися дораз. Щось... Щось нам все маленько не повело. Капець, дуже брутальна битка. У мене слюни є. Капець, я в шокові.
Seize this momentum. Push on to the task's end. Тут лупина всяка, котру мені не треба. Що б вивер? Ні, ну все конець. Так не покришили. Я в шоку. Це він і забитежив, получив мінус 10% здоров'я. І тепер він на порозі смерти. І йому ще й плюс стрес, мінус скорості, мінус урона, мінус акуратності. Коротше, дітвак думі прийде дуже трудний. Кіть дійде. І Ахмед свою... Та як і се? Не було там ніч. Ахмед свою роботу не робить, ге має бити. Ну нам туди, там крайчик карти. Ей, до грома ще й не лізь туди. Не так їм чекав, аж прийде ця битка. Руняючи якість ми били з передущого боса. А де? The match is struck. A blazing star is born. Там має бути бос, ні? Люди добрі, лягаємо спати. Я з цими не можу A просто. moment of respite. A chance to steel oneself against the coming Так. horrors. Перше. Бо на нас не напали. Друге. Тренировка ушитком. Плюс 10 додж, плюс 5 кріт. Далі. Все беру. Мінус стрес. Все, порядок. Спочиваємо. Спочились ми. Мушуся виграти, бо там секретні двері. Мусить там забрати то-то. Ушитки. Лиш би Жабун не умер. Бідно за нього будете, артефакти в нього дорогі. Ще він мені тут вмирати буде. Ну що, йдемо бити утоплену команду. Even in death, Споминати, як ото се вбивало. orders Так, у них 2 ходи. obeys. Ага, сись. Ага. Пробуємо раз цього бити. Сись буде лише протекшн їм знімати. Хоч у них гіби і не є протекшена такого айбо. Так, бустер. Там, я так тямлю, дуже стресова битва буде. Masterfully executed. Не добив його? Як ото? Сісня тепер потягне на дно. Ну, фосо. Єден здоров'я мухобілов, бо його добив. Тепер сись просто дістає стрес, топиться, ну, файно. А його спасти може лише калапошка. Це недобра стратегія в мене була. Йой, недобра. Я ось як ложками не піб'ю. Та де? А де?
Недобру команду вибрав на сякое. Йой, недобру. Та де всього вже 35 стреса. Тут смерть жабунове прийшла. Це... А, де? Не знаю, може він може ходити в тому стані. Йой, все стресово буде. Це досить інтересно вийшло, як крізь нього йде. Obliterated. Ай, бо міг походити. Міг походити. Та чи ти що робиш? А кіцяк? Ой, все буде тяжко, все буде тяжко. Та й не вбив його, та й не вбив його. Всього ліпше добити. Бо бів знає, що буде. Так, ти всього далі борониш. Ти всього далі лічиш. Юй. Ну, у перший раз, це вже 5-й раунд, я в перший раз жабуном ударив боса. Перший раз. О, напряму його, а не сплешом. Сісі ще й подвичі ходить за один тот. Трови паскуду дали. А нам треба сього вбити. Так, ти... Бафнути своїх іще можеш. Сісі так під защиту. Можеш полічити Сісю паніку теж. Добре. Дай як ото буде. Бом лиш бірував бити. Додж, супер. Ну, тяжка ця битка. Це кого не чекав. Сякум тяжку битву не чекав. Попробуємо його хоч отровити. Найжабун, тоді концентрується на сьому, а я буду калапошку отровити корабель, та буде никати, як у нас ото буде йти. А, він ще йому здоров'я лічить. Ви це виділи? Сись малий паскуда, кой хапле сього якорем та лічить головного. Кампець. Я й не знав, що це таке. Йой-йой, то треба сього нараз... Він... Ви виділи, він його лічить? На, паскудо, здохни. Кампець. Це дуже недобрі, це дуже недобрі.
все дуже недобрі. Значить, треба далі стакати отрову. Вже 9. Добре. Ти що можеш доброго зробити? Можеш всього полічити. 2. Ганьбив бися. Ти всього у защиту бери. А ти маєш всього вбити. «43. Видите лічит? Видите лічит? Капець. Йой. 3. Eradicated. Капець. Це дуже стресова битка, я не знав, що це так буде. Ну, майстресово було, як їм сюди йшов насправді. Бо тот мало не вмер. Жабун сигіняшний. Стакаємо отрову дали. Добре, сяк го б'єме. Сяк го б'єме. Ну, ще 2 раунди теоретично і мав би його вбити. Добре. 1 раунд. Все. Є! Cursed to float Фу. in blackness. Ти теж хотів би згойкати коту і няню, або совість мені дозволить. Йой, капець, це було непросто. І ця утоплена команда, слухайте, май тяжко. Ну, я, в принципі, і команду таку собі взяв. Велика хиба, котру учинив, що у мене фактично лише один герой Волошин бити з руки. Ну, та й Калапошка, бо Калапошка займалася своїм ділом. А сесі 2 ні один із них двох не б'є. Це була моя велика хиба. Ані один із них двох не б'є. Значить, треба було і третю позицію маленько перекомбінувати. Може, йому хоч ніж треба було взяти. Бо хілера треба було у команді, айно. Та й дякуючи сьому, могли ми відвести акцент того паскуди малого з якорем від основного демедж ділера. Або файно було, або я такимся рознервозив, що дораз не голова болить. Вже думав, що треба йти брати лопату та йти на тиметів копати ямку. Йой. Що, йдемо в ту секретну комнату і гет думію спати. А, слухайте, тут у нас є